Яценюга Анастасія, Кононова Поліна. вірш Владимира Дубовки. Родная мова, цудовная мова. Родная мова, цудовная мова. Ты наших думок уток и основа. Матчий дарунок от самой колиски. Ти самоцвітом яскрава і низька. Кожну з барви дивосне має. Вічним огнем зігати, не згорає. Ти мені завсюди була допомогою. Де би я конь не ходив я дорогой. Чую тебе и раззвоны креницы, чую тебе и раскат на больнице, чую повевы зеленого бору, Вот хулі праці у родним просторі. кожной травничкой ты варта пошан, Кожне слово для калі створа. и на веки оно жить останется, вечное так, как народное сердце. Родная мова, цудовная мова, ты наших думок, уток и основа.